Вітаю, друзі! Це я, Олександр Палій, історик і політолог. І сьогодні я вам розкажу про оригінальність України, про те, що вирізняло український шлях в давнину, чим він особливий і чим він унікальний. Я вам абсолютно на даних суто документальних історичних джерел доведу, що так воно і є, що цей особливий шлях був. Його можна вважати четвертим шляхом з-поміж шляхів інших народів і цивілізацій. І цей особливий шлях буде показаний вам з середини подій, з глибини віків. І це саме той світогляд, який призвів до того, що наших предків, мешканців України, протягом десь півтисячі років вважали, як писав геніальний грецький історик Фукідід, найсильнішим народом не лише в Європі, але й в Азії. І от що пише апостол Ісуса Христа Павло в своєму посланні. В одному з своїх послань він пише, що в християнстві нема ні Елліна, ні Юдея, ні варвара, ні скіфа. Таким чином, виокремлюючи скіфів, тобто давніх мешканців України, від решти варварських народів. І від, в тому числі, і від Еллінів, і від юдеїв. Ну, Еллінів він разом з римлянами, так би мовити, сполучав, тому що це одна антична цивілізація. Тобто чотири шляхи – грецький, юдейський, варварський і четвертий – скіфський. Що ж це за світогляд? Це ж не базується на даних лише одного апостола Павла і лише на цій коротесенькій згадці. Зовсім ні. У давнину мешканці України мали у світі просто такий шикарний, чудовий престиж. Греки назвали їх і безтрепетними в боях, і дуже сміливими, винахідниками заліза, якоря, гончарного кола і ще безлічі речей. Чого варте лише те, що за грецькою міфологією сам Геракл навчився у скіфів стріляти з лука. Ще їх називали справедливими і незіпсованими, найчеснішими серед усіх народів. І відомо, загальновідомий факт, що в поліцію в Афінах набирали зі складу скіфів в 4 столітті до нашої ери. Є спеціальна така тарілочка, на якій зображено ці поліцейські. А є відповідні твори античних драматургів, там, комедіографів і так далі. З тих часів про цих скіфських поліцейських в Афінах, які розмовляють своєю смішною скіфською мовою. А от що самі скіфи говорили про самих себе. І не схоже, щоб вони дуже вихвалялися, тому що в них це був великий вони це засуджували, самовихваляння. Отже, що пише скіфа Нахарсіс, ровесник китайського Конфуція, один із семи найвизначніших античних мудреців. І єдиний з них не грек. Заздрість змушує гірко переживати, коли друзі і співгромадяни благоденствують, а пристрасть викликає надію, що спирається лише на порожні слова. Ми не любимо таких людей і радіємо, коли іншим добре. Ненависть, злість і всілякі згубні пристрасті ми постійно всіма силами женемо від себе, мов лютих ворогів. А чого варта оця згадочка у Геродота, як скіфи говорили про греків? За їхніми словами, тобто за словами скіфів, не може існувати божество, яке робить людей божевільними. Це тут прямо якась аж неантична мудрість, по-моєму, в цьому вислові є. Римський історик Квіт Курцій Руф писав у 1 столітті нашої ери, що скіфи, на відміну від інших варварів, мають розум не грубий і не чужий культурі. Кажуть, що деяким з них доступна і мудрість, якою мірою вона може бути у племені, що не розлучається зі зброєю. За античними джерелами, скіфський цар Атей, що мав велетенську армію, воював з македонцями, з Македонією, був такий простий у поводженні, що власноруч чистив свого коня у присутності іноземних послів, послів македонського царя Філіпа, і питав у них, чи той монарх македонський не робить так само, чи він не чистить свого коня власноручно. Ми пам'ятаємо також згадочку з Геродота про те, як Дарій, посли царя Дарія, згадали про рабство, що вони, мовляв, підкорять, візьмуть в рабство скіфів, як скіфи в обмін на це спалахнули, спрямували туди відповідне посольство, ну і зрештою розбили цих персів на нашій території, на території України. І це уривочки, які, так би мовити, окреслюють загальну ситуацію.
До сьогоднішнього дня таких уривочків з берилоглосся досить чимало, що може свідчити про такий загальне поширення і загальну думку в античному світі про мешканців тогочасної України. Але є й великі уривки, які дозволяють більш повно і так більш рельєфно побачити оцей світогляд. І я вам наведу їх, щоб вам не читати, не перечитувати величезні книжки, тому що нещодавно одна книжка така була, вийшла в Україні про світогляд скіфів. Але оці три повідомлення, вони найколоритніші, на мій погляд, для того, щоб зрозуміти, як самі скіфи себе сприймали і як їх сприймали інші народи. Отже, перший – це повідомлення про те, як скіфи відповідали Олександрові Македонському, коли замість уявного велетенського царя побачили такого худенького доходягу. І от послухайте уважно. І вже було все приготовано, це 4 століття до нашої ери, коли Македонський відповідно здійснював свої загарбання. І вже було все приготовано для переправи, коли 20 скіфських послів, проїхавши за своїм звичаєм через табір на конях, тобто через табір цього Олександра Македонського, вони переміщалися верхи з гідністю. І зажадали доповісти царю про їхнє бажання особисто передати йому своє доручення. Впустивши в намет, їх запросили сісти, і вони вп'ялися очима в обличчя царя. Ймовірно, їм, хто звик судити про силу духу за зростом людини, непоказний вигляд царя здався зовсім невідповідний його славі. Скіфи, на відміну від інших варварів, мають розум не грубий і не чужий культурі. Їхнє красномовство відрізняється від звичного нам і тим, кому і тих, кому випало жити за часів більш вишуканих. Однак, якщо їхня мова й може викликати неприязнь, проте слід їй довіряти. Все сказане ними буде передано нами в точності. Отже, як кажуть, один з них, найстарший, сказав Олександру Македонському: «Якби боги захотіли величину твого тіла зробити рівною твоїй жадібності, ти не вмістився б на всій землі. Однією рукою ти торкався б сходу, іншою – заходу, і досягнувши таких меж, ти захотів би дізнатися, де вогнище божественного світла. Ти бажаєш навіть того, чого не можеш захопити. З Європи прагнеш в Азію, з Азії в Європу. Якщо тобі вдасться підкорити весь людський рід, то ти поведеш війну з лісами, звірами, снігами і ріками. Хіба ти не знаєш, що великі дерева довго ростуть, а викорчовуються за одну годину?» Тобто велика шафа гучно падає, такий світогляд. «Дурний той, хто дивиться на їхні плоди, не вимірюючи їхньої висоти. Дивись, як би намагаючись піднятися на вершину, ти не впав разом з гілками, за які вхопишся. Навіть лев часом служить їжею для крихітних птахів, і ржа поїдає залізо. Нічого немає настільки міцного, чому не загрожувала б небезпека навіть від слабкої істоти. Звідки у нас з тобою ворожнеча? Ніколи ми не ступали ногою на твою землю. Чи знаєш ти, куди прийшов? Не личить, щоб не знали нас, що живуть серед настільки великих лісів. Ми не можемо ніколи служити і не бажаємо володіти зайвим. Тому міцніше тримай свою удачу, вона може вислизнути, і проти волі її не втримаєш. Згодом ти краще зрозумієш користь цієї поради, ніж зараз. Наклади вузду на своє щастя, легше будеш ним керувати. Якщо ти людина, то пам'ятай, що ти завжди нею і залишишся. Безглуздо думати про те, заради чого себе самого забуваєш. З ким ти не будеш воювати, в тих зможеш знайти вірних друзів. Найміцніша дружба буває між рівними, а рівними вважаються тільки ті, хто не мірявся силами. Тим, кого ти переміг, ти не маєш віри, що вони твої друзі, бо між паном і рабом не може бути ніякої дружби. Права війни зберігаються і в мирний час. Не думай, що скіфи засвідчують свою прихильність клятвою. Їхні клятви в збереженні вірності. Ця обережність у звичаї у греків, які договори підписують і люблять закликати богів. Хто не шанує людей, той обманює богів». Квінт Курций Руф, близько 50-го року після Різдва Христового, історія Олександра Великого. Чим вся ця історія закінчилася? Македонці таки вирушили війною на скіфів, намісник Фракії, тобто територію сучасної Болгарії, Зопіріон його звали. Він взяв в облогу Ольвію, яка тоді була союзна до скіфів. Ольвія – це в Миколаївській області, біля села Парутине на сьогоднішній день. І, маючи скіфів в тилу, він не зміг її захопити, почав відступ і був розбитий біля Дністрового лиману. Одне з повідомлень, яке збереглося, свідчить, що поход Зопіріона
рушила 30-тисячна армія, набрана не лише з македонців, але й з фракійців, тому що Зоперіон – намісник у Фракії. І це серйозна сила, тому що приблизно стільки ж, трішки більше, було в Олександра Македонського, коли він підкорив практично весь тодішній цивілізований світ аж до Індії. Інше повідомлення про скіфів. Досить кумедний діалог про ставлення до спорту на наших українських землях. І от мешканець України, той такий скіф Анахарсис, скіфський мудрець, який мандрував Грецією, приїхав у Древню Грецію і отримав шок. Він зустрівся з тодішнім законотворцем Афін Солоном, дуже знаменита, дуже відома людина, просто чудова. Чудове у нього законодавство вийшло, чудові після нього афоризми залишилися. І от скіф говорить з цим греком Солоном. І от скіф. Скажи мені, грек, для чого юнаки виробляють оце все? Одні з них підставляють один одному ніжку, інші тиснуть і крутять своїх товаришів, валяються разом в багнюці, борсаються в ній як свині. А тим часом спочатку вони зовсім мирно по черзі натирали один одного, потім невідомо, що сталося, вони стали штовхати одне одного і, нахилившись, збиваються головами як барани. Нелегко буде переконати мене, що люди, які чинять таке, не божевільні. Солон йому відповідає. Афінський законодавець. Якщо ти залишишся в Греції довше, скоро і сам будеш одним із забруднених глиною або піском. Настільки приємним і корисним тобі здасться це заняття. Скіф. Нехай це буде корисно і приємно для вас. Якщо ж хто-небудь зробить так зі мною, він дізнається, що я недаремно підперезаний акінаком, тобто мечем. Які ж у вас нагороди за ці неподобства? Грек. На Олімпійських іграх вінок з дикої маслини, на істмійських із соснових гілок, в Німеї вінок з селери, в Дельфах яблука з дерев. Скіф. Начебто бажаючи не могли б і так добути собі яблук, або увінчати себе селерою або сосновими гілками, не забруднивши обличчя глиною і не отримуючи від суперника ударів в живіт. Грек. Але дорожче за все для переможців слава, що супроводжує ці ознаки перемог. І заради неї діяльній і чистолюбній людині здається прекрасним піддаватися навіть ударам. Скоро ти будеш думати зовсім інакше, коли побачиш, яка безліч народу збирається на ігри для того, щоб подивитися на змагання. І театри наповнені тисячами людей. І почуєш, як всі хвалять, змагаються, хвалять тих, хто змагаються, а переможця вважають рівним Богу. Скіф. Ось це то і здається мені вражаючим, що юнаки піддаються таким мукам не в присутності невеликої кількості людей, але тоді, коли вони оточені такою безлічю глядачів і свідків їхніх образ. У нас же скіфів, якщо хто-небудь з громадян поб'є іншого або повалить на землю, або порве його одяг, старці призначають йому суворе покарання, навіть якщо це трапиться при небагатьох свідках, а не за такої величезної кількості глядачів. Я дивуюся і навіть дуже дивуюся, що залишивши свої нагальні справи, безліч людей залишаються довгий час, дивлячись на таке видовище. Я ніяк не можу зрозуміти, щоб їм було приємно дивитися, як люди б'ють, вдаряють об землю і мучать одне одного. Все, що ти перерахував, доблесті, міць, сміливість і красу, я бачу, що ви витрачаєте їх не заради чогось великого. Ані родина ваша, ані батьківщина не перебуває в небезпеці, ні країна не розряється, ані друзі чи родичі не відведені у полон. І тим більше смішним здається мені, що ці кращі, як ти їх називаєш, переносять так багато страждань і нещасть і гамблять свою крицю снинцями і піском, прагнучи в разі перемоги отримати в нагороду яблука або вінок з дикої маслини. Кажу тобі, мені завжди буде весело згадувати про ці нагороди. Може, колись не скоро тобі вдасться мене переконати, щоб я не сміявся, побачивши якогось атлета, увінченого гілками маслини або селерою. Грек. Головне, безумовно, в тому, що від вправи тіло робиться витривалішим і сильнішим. Не менш важливий інший наслідок. Юнаки здобувають навик на випадок, якщо їм доведеться застосувати свої знання в битві. Вступивши в рукопашний бій з ворогом, очевидно, що звичний швидше вирветься і підставить ворогові ногу, або, опинившись під ним, швидше зуміє встати на ноги. Усім цим ми готуємо юнаків до найважливішого змагання – до війни. Кому потрібні такі воїни, які не виносять спраги і пилу, тремтять при вигляді крові, готові померти, перш ніж їх торкнеться зброя і вони схопляться в рукопашну з ворогом. Наші ж юнаки рум'яні і смагляві від гарячого сонця, сильні і повні мужності завдяки тому, що насолоджуються блискучим здоров'ям.
здоров'я. Вони не худі до сухості і не ситі до повноти, але складені цілком пропорційно. Це і є те, в чому ми вправляємо юнаків, вважаючи, що вони будуть добре охороняти нашу державу і її свободу. І ми будемо панувати над ворогами і будемо страшними для сусідів, маючи їх своїми данниками. Спільне благо і вище щастя держави полягає в тому, щоб молодь виявилася найбільш підготовленою до мирних занять, до війни і була зайнята корисними для нас справами. Скіф. Отже, якщо на вас підуть війною вороги, ви вийдете їм на зустріч у мащені маслом і обсипані піском, і будете погрожувати кулаками. Вороги, звичайно, злякаються вас і побіжать, боячись, щоб ви не накидали їм піску в рот, якщо їм доведеться позіхнути. Щось я не бачив у вас змагань зі справжньою зброєю. Якщо ж ви хочете бути абсолютно вільними і щасливими, вам треба завести і інші гімназії, і справжні вправи зі зброєю, а не змагання один з одним на жарт. Нехай юнаки борються з ворогами і в цих боях здобувають собі доблесть. З тим, що у вас є тепер, мені здається, ви ще живі з якоїсь особливої милості богів, це він каже, скіф каже грекам. І тому не загинули досі від нападу невеликої зграї легко озброєних людей. І справді, якщо я витягну з піхов ось цей найменший мій акінак, який ношу на поясі, один нападу на всіх ваших юнаків, я з першого ж натиску візьму весь гімназій, бо ніхто з них не зважиться дивитися на залізо і всі будуть ховатися за статуєю колони і стануть смішити мене своїми слізьми і тремтінням. І зараз же ти побачиш, що їхні тіла перестануть бути червоними і відразу стануть білими від страху. На вас так подіяв глибокий мир, що вам нелегко знести навіть вид султана з пір'ям від шолома. Султан з пір'ям від шолома. Але ти, я думаю, розумієш, що таке для людини приймати удари з піднятими вгору руками без усякої потреби для себе і для держави. Якщо коли-небудь я потраплю в Спарту, в той час, як там будуть займатися цими справами, я буду, мабуть, побитий каміннями за вироком народу за глузування, побачивши, як юнаків б'ють, ніби злодіїв, грабіжників чи інших злочинців. Мені здається, що держава, яка з простої примхи піддає своїх співгромадян таким сміховинним образом, потребує отрути. Це Лукіан Самосацький про вправи тіла, діалог скіфського і грецького мудреців Анахарсиса і Солона. Друге століття після Різдва Христова, записаному, очевидно, з раніших джерел. І ось той самий Лукіан із Самосати називається «Токсарит» або «Дружба». Теж такий його твір відомий. І тут теж, знов-таки, про скіфів багато. Але вже в часи трішки пізніші. Вона йдеться мова про Ореста і Пілада, це такі міфічні грецькі два греки, які за античною міфологією висадилися в Скіфії, потрапили там в полон, потім відбили там сестру одного з них, гречанку-жрицю місцевого культу, і повернулися додому кораблем. І виявив один грек, що виявляється оцим братам стоїть, чи братам, чи друзям стоїть пам'ятник у Скіфії. Пам'ятник ще й розписаний письменами. Тобто скіфи, виявляється, уже в цей час мали і письмена. Чи це тим друзям, чи це просто друзям. Отакий пам'ятник там стояв у Скіфії. І цей грек каже, Мнесіп. Що ти говориш, Токсарит? Токсарит – це грек. Ви, скіфи, приносите в жертву Оресту і Піладу, оцим двом грекам, і визнаєте їх богами, Токсарит, скіф. Так, ми приносимо їм жертви, вважаючи їх, однак, не богами, а лише доблесними людьми. Всього-навсього. Грек. Чого ж ви домагаєтесь від них? Адже не заради їхньої прихильності ви приносите їм жертви, раз вони просто небіжчики. Скіф. Не буде зле, якщо і мертві будуть до нас прихильні. Але, звичайно, ми чинимо так не тільки тому. Ми думаємо, що робимо добро живим, нагадуючи про звитяжних людей і шануючи померлих. Ми вважаємо, що, мабуть, завдяки цьому багато з нас бажатимуть бути схожими на них. Грек. Чому ж Орест і Пілат так сильно вразили вас, що ви зробили їх рівними богам, хоча вони були чужинцями і, більше того, вашими ворогами? Адже вони, зазнавши аварію корабля, були захоплені скіфами і так далі, цю вся історія повторюється, що вони насміялися з громади скіфів. Якщо ви шануєте їх за все це, то ви не заборитеся створити багато схожих на них. Тому тепер же подумайте, чи було б добре, якби в скіфів почнуть припливати численні наслідувачі цих Ореста і Пілада. Яке ж добро вони зробили вам?
Раніше вони ледь самі не стали жертвами, а тепер ви приносите їм жертовних тварин. Все це може здатися смішним. Скіф. Вони удвох зважилися на вкрай сміливий вчинок і відпливли дуже далеко від рідної землі в море, недосліджене ще еллінами. Вони нітрохи не боялися оповідань про море, не злякалися і того, що воно називалося негостинним. Це про Понтів-Ксінський, про Чорне море, яке в давнину називалось негостинним, а потім гостинним, коли там виявилось багато греків на узбережжі. З причини негостинним, і думаю я, диких народів, що жили на його берегах. Захоплені в полон, вони з великою мужністю скористалися обставинами і не задовольнилися однією втечею, але помстилися царю за його зухвалий вчинок і втекли, захопивши з собою Артеміду. Невже все це не дивно і не є гідним пошани з боку всіх тих, хто взагалі схвалює чесноти? Грек. Що стосується плавання далеко від батьківщини і далеких подорожей, то я міг би тобі вказати багато купців, набагато більш божественних, особливо з Фінікії. Ну, це з території сучасного Лівану, фінікійські купці, які в той час справді скрізь плавали. Що плавають не тільки по Понту до Меотиди і Боспора, до Азовського моря і Керченської протоки, але й нишпорять по всіх куточках Еллінського і Варварського морів. Оглянувши, можна сказати, всі берега і кожен мис, фінікійці щорічно повертаються додому глибокої осені. Їх, по-твоєму, і вважає богами цих торгашів. Ну, бариг, тобто. Здебільшого торговців солоною рибою, каже грек. Скіф відповідає. Послухай на мене, вельмишановний, і подивися, наскільки ми, варвари, судимо про хороших людей більш слушно, ніж ви. У вас не можна побачити славної могили оцих Ореста або Пілада. А у нас вам покажуть їм храм споруджений, їм як друзям, тобто не богам. Їм приносять жертви, і вони отримують всі інші почесті. А те, що вони були не скіфами, але чужинцями, зовсім не є перешкодою вважати їх негідними людьми. Тобто, такий своєрідний скіфський підхід, який вважає справедливим і правдою не те, що корисне безпосередньо їм, а те, що справедливе. Універсальна така. Пошук універсальної правди. Адже ми не наводимо довідок, звідки прийшли до нас прекрасні і доблесні люди, і не ставимося до них із зневагою, якщо вони здійснять який добрий вчинок, не будучи нашими друзями. Вихваляючи їхні діяння, ми вважаємо таких людей своїми близькими на підставі їхніх вчинків. А більше за все в цих людях викликає наше здивування і повагу те, що вони, на нашу думку, є найкращими друзями з усіх людей. Законодавцями в справах про те, як потрібно ділити з друзями мінливості долі і як бути в пошані у найкращих скіфів. Наші предки написали на мідній дошці, тобто скіфи вміли писати, як пише Лукіан, все те, що вони зазнали обидва разом або один за іншого, і пожертвували її в храм Ореста, видавши закон, що початком навчання і виховання дітей служила ця дошка і заучування того, що на ній було написано. І ось малий хлопець швидше забуде ім'я свого батька, ніж діяння цих людей. Крім того, на храмовій горожі все, що написано на мідній дошці, зображено було в картинах. І така прив'язаність, стійкість серед небезпек, вірність і дружелюбність, справжня і міцна любов один до одного не є, як ми вважаємо, простою людською властивістю, але становить надбання якогось кращого розуму. Отже, знай, що скіфи нічого не визнають вище дружби, що жоден скіф нічого не стане так вихваляти, як поділ один з одним його праці і небезпеки. Рівним чином у нас вважаються найтяжчою образою, якщо тебе вважатимуть зрадником дружби. Тому ми назвали їх кораки. Слово невідоме. На нашій мові це все одно, що сказати божества-покровителі дружби. Чи є ми краще за елінів? І в інших відносинах, чи справедливіші до батьків і більш шануємо богів, мабуть, я зараз не хотів би цим хвалитися. А що скіфи є більш вірними друзями, ніж елліни, і що закони дружби у нас більш шановані, ніж у вас, це легко довести. І заради еллінських богів вислухай мене без важкого почуття, якщо я тобі розповім свої спостереження, які я зробив, перебуваючи протягом довгого часу в Греції серед вас. Мені здається, що ви краще за інших можете виголошувати промови про дружбу. Про справи ж її ви не тільки не дбаєте, але для вас цілком достатнім є лише вихваляти дружбу і показувати, яке велике благо воно становить. В нужді ж ви стаєте зрадниками своїм власним словам і тікаєте, не знаю як швидко, в самий розпал діяння. Коли ваші трагічні поети, виводячи на сцену,
ви показують приклад видатної дружби, ви хвалите її, аплодуєте її. Багато з вас проливають сльози, коли друзі наражаються на небезпеку заради один одного. Але самі ви не наважуєтесь зробити заради своїх друзів нічого гідного похвали. Якщо ж один виявиться в нужді, то всі ці трагедії, хоча їх і багато, зараз же йдуть далеко і розлітаються як сни, залишаючи вас схожими на ті маски без слів і ролей, які розкривають рот, не вимовляють ні звуку, хоча рот їхній широко розкритий. Ми ж навпаки, наскільки відстаємо в словах про дружбу, настільки ж перевершуємо вас у справах. Я ж тобі розповім про численні вбивства, війни, смерті за друзів. Ти переконаєшся, що справи еллінської дружби в порівнянні зі скіфами – дитяча забава. Втім, ваші почуття мають розумну підставу. І цілком природно, що ви вихваляєте незначні діяння. Адже у вас, які живуть в глибокому мирі, не може бути незвичайних приводів виявити дружбу. Так і під час затишшя не дізнаєшся, чи хороший керманич. Для цього потрібна буря. У нас же безперервні війни. Ми або самі нападаємо на інших, або обороняємося від набігу. Беремо участь в сутичках через пасовище і боремося через здобич. Тут-то і переваг, тут-то і потрібні добрі друзі. Ось за яких умов ми укладаємо найнадійнішу дружбу, вважаючи тільки її одною зброєю непереможним і непереборним. Ну і іде опис цього ритуалу. Перш за все, я хочу тобі розповісти, яким чином ми знаходимо собі друзів. Не на пиятиках, як ви, або з тих, що росли разом, або були сусідами. Ні, коли ми бачимо якусь людину, доблесну і здатну робити великі подвиги, ми всі поспішаємо до неї, і те, що ви вважаєте за необхідне робити під час сватання, те ми робимо, шукаючи друзів. Ми старанно сватаємося, робимо все, щоб добитися дружби і не здатися негідними цієї дружби. І ось коли хто-небудь обраний в друзі, відбувається укладення союзу і найбільша клятва – жити з одним одним і померти, якщо знадобиться один за одним. Ну і тут опис цього скіфського ритуалу побратимства. І далі, от що цікаво. Дозволяється ж укладати дружбу щонайменше з трьома. Якщо ж у кого-небудь виявиться багато друзів, то він для нас все одно, що доступна для всіх розпусна жінка. Ми думаємо, що дружба не може бути однаково сильною, раз ми ділимо дружбу між багатьма. Про цю чашу, вістря мечів, цей ритуал побратимства, який описує Геродот, тут так само описується. І він зберігався, до речі, до часів Київської Русі і до козацтва. В козаків так само був цей ритуал побратимства. І у Святослава Хороброго, тобто за часів Київської Русі, знов-таки був цей ритуал побратимства. І відомо, що він був побратимом одного з греків, з візантійців. І от розповідає ще кілька історій зі скіфської дружби. Вони дуже яскраві і, що цікаво, вочевидь правдиві. Або принаймні базовані на реальних фактах. Тому що там йдеться про війну боспорського царя Левкона зі скіфами, історичну подію, і про те, як друг допоміг своєму другові, скіф один іншому скіфові, засватати царську доньку. Коротше, дуже живописні історії, хто хоче, може почитати. І він же ж подає, оцей таксарит, скіф, таку історію про самого себе. Це найцікавіше, тому що це автобіографічно. І от він пише, що вони з своїм товаришем поїхали в Амастриду. Це зараз місто, ну зараз це містечко, а колись це було місто прямо на узбережжі Туреччини, на Чорному морі, з того кінця, по той бік Чорного моря від України. І в цій Амастриді вони залишили в готелі речі і гроші, як це буває часто у всі віка з усіма туристами. Ну і пішли погуляти. Прийшли, а нічого нема. Коротше, обікрали їх. Ні товарів, тому що вони купцями рушили, ні грошей. І як події розвивалися далі? Друзі голодні походили біля порту, попрацювали день вантажниками, набралися сил і пішли на гладіаторські бої. І от в момент, коли представляли гладіатора і обіцяли гроші за тому, хто вийде проти нього, один зі скіфів схопився і, втікши на арену, заявив, що буде битися, і давайте йому, мовляв, зброю. Отримавши 10 тисяч драхм грецьких, він приніс їх і віддав мені, пише, розповідає цей скіф.
Якщо я опинюся переможцем, сказав він, підемо разом, забезпечені харчами. Якщо ж я впаду, поховай мене і повертайся назад у Скіфію. І тут я голосно заплакав, каже цей скіф. А оцей інший скіф, Сісін. Якийсь син, коротше. Отримавши зброю, надів її, тільки не взяв шолома, а боровся з непокритою головою. Він отримав рану, зачеплений кривим мечем під коліном, так що кров рясно заструмувала. Я ж зі страху мало не помер раніше за нього. Це розповідає скіф. Але Сисин підстеріг свого супротивника, який кинувся занадто сміливо, та й пробив його наскрізь, вразивши в груди. Гладіатор тут же впав до його ніг, а Сисин, страждаючи сам від рани, сів на вбитого і ледь не позбувся життя. Я підбіг, підняв його і став підбадьорювати. Коли ж Сисин був проголошений переможцем, я підняв його і доправив до нашої оселі. Після довгого лікування він оговтався і зараз ще живе у Скіфії, одружився з моєю сестрою, хоча все-таки кульгавиє від рани. От така дуже жива історія. В той же час треба сказати, що іноді бувають такі дифірамби скіфам, які, в принципі, зовсім не дифірамби. Навіть іноді це як така докорча зневага. Ось, наприклад, дуже дошкульна характеристика предків мешканців України. Від геніального грецького історика Фукідіда. 423-411 роки. За військовими чеснотами зі скіфами не може зрівнятися жоден народ не лише в Європі, але й в Азії. Жоден народ сам по собі не в силах встояти проти них, якщо всі вони живуть між собою в згоді. Але в життєвих справах вони розуміються гірше за інших. Це дуже цікаве позначення. В життєвих справах вони розуміються гірше за інших. І мені здається, що щось тут, якась тут частина правди є. Це такий синдром Фукідіда, я це назвав. Це простакуватість і готовність слухати різних солодкоголосих брехунів. І багатьом здається, що чим голосніше людина кричить, тим вона правдивіша. І в той же час я скажу, що в історії на планеті Земля минулих кілька тисячоліть не було золотого віку і, напевно, на Землі ніколи й не буде. Тому я все це розповідаю не для того, щоб ідеалізувати наше минуле, якесь дуже стародавнє там, і так далі. Тому що я, як історик, знаю безліч даних про те, що ідеалізувати там не завжди і небагато є що. До речі, в мене є ідея створити відео, з'явилося ось щойно, про наші застарілі національні вовки на підставі різноманітних історичних документів. Ну, але тим не менше, добра слава про скіфів здолала кілька тисячоліть. Оця стародавня. От, приміром, в історії Шведського королівства Олафа Даліна від 1747 року, яку одна пані Марія, яка мешкає зараз у Швеції, яка розкопує там в архівах дані про Мазепу, дані про Орлика, про Хмельницького і так далі. І вона оприлюднила цю історію Шведського королівства у себе, а я вам її перекажу. Списав чесно і перекажу. Отже, що вони писали про скіфів у 18 столітті через 2000 років? Шведи. У скіфів було багато землі, і вони вважали, що її вистачало усім. Один скіф обробляв свою землю протягом року, а потім передавав її іншому. Скіфів повністю влаштовувало те, що у них був невеликий прибуток і небагато власного майна. Вони вважали дружбу святою і довіряли словам, які давали один одному. Скіфи жили без турбот і переживань, були богоязненими і сумлінно зберігали свою перевагу над іншими, вчили дітей простоті і чистоті, любити своїх батьків, тренувати гнучкість тіла, бути хоробрими, піклуватися про себе. Вони любили працювати і ненавиділи лінь. Скіфи рідко хворіли завдяки тому, що їхнє життя було традиційним і тверезим. Вони вірили у безсмертя душі і в те, що отримають нескінченну радість після смерті. Вони не називали себе почесними іменами. Їхні імена значили той, що міцно тримає, сила, хоробрість, старанність, воля, невинність, чесність, ненависть, добрехні і чаклунств. Вони не поважали показність. Їхні визначні люди – на вигляд не відрізнялися від інших, хіба що тільки чеснотами. Скіфи вважали більш гідними витратити свій день на роботу у полі і селянське життя, ніж на ігри і марнославство. Їх можна назвати справді щасливим народом, писали шведи
про скіфів, які були за півтори чи за дві тисячі років до них. І отакий імідж зберігся у мешканців України, ну, пройшов через тисячоліття. І я хочу сказати, що це багато чого варте. Тому що інші народи описуються у давніх греків, у давніх римлян зовсім інакше. І це означає, що ми можемо також чомусь навчитися у своїй історії, не минаючи ні титли, ні житті і мови, коми, як писав Тарас Григорович Шевченко з цього приводу, щоб краще розуміти себе і щоб розуміти, що унікальність і оригінальність в сучасному світі – це річ, яка дуже і дуже прибуткова, і яка дуже сильна річ. І її треба всіляко плекати, а не навпаки намагатися під когось підлаштуватися. Тому, кому сподобалась ця оповідь про скіфський шлях, про четвертий шлях, власне кажучи, життя і філософії, ставте лайки, діліться з нею, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. І головне, бувайте здорові!